У Херсоні запрацювало почесне консульство Республіки Кореї. З цієї нагоди відбулася урочиста зустріч керівництва області та міста з корейською делегацією. Як зазначив надзвичайний та повноважний посол Республіки Корея в Україні Лі Янгу, до консульського округу входить три області – Херсонська, Дніпропетровська та Запорізька. Тому не дивно, що спочатку був досить складний вибір із розміщенням головного центру. Проте значну перевагу отримала Херсонщина. У вас огромна перспектива в області та сельхоз, і так це присутствие корейської діаспори. Ну, прежде всего, я думаю, що у вас хороші люди, хороші руководитель. Ми дуже довіряємо такий патріотизм, як страсть. Ну, настільки мені відомо, у вас такий серйозний руководитель, в тому числі губернатора, в тому числі господин губернатора. І я думаю, що це саме перша повода, чому ми вибрали іменно Херсон. І ми не задаємо. На переконання очільника області Андрія Гордієва, співпраця між країнами буде ефективною, зокрема в альтернативній енергетиці, машинобудуванні та сільському господарстві. Ще 2,5 роки тому назад ми навіть не могли мріяти про те, лише ми тільки мріяли про те, щоб до нас приїжджали іноземці просто. А казати про дипломатів, казати про членів парламенту, чи казати про посадових осіб урядів, держав там і так далі, це взагалі було нонсенс, тому що, ви знаєте, була така напружена ситуація, коли до нас боялися їхати. Сьогодні, за 2 роки такої роботи, у всіх напрямках, по всіх фронтах, як то кажуть, ми вже сьогодні відкриваємо консульство у Херсонській області, в місті Херсоні. Я думаю, що це гарний знак для бізнесу, передусім. І задача консульства – це якраз налагоджувати бізнес-стосунки між бізнесом Кореї і бізнесом Херсонської області. Почесним консулом Республіки Корея у Херсоні став народний депутат Микола Баграєв. Працювати консульство буде за адресою вулиця Лютеранська, 27, офіс 401.